Вітаю гостей та підписників каналу «Мій квітник». Мене звати Наталія. Я вдячна всім за перегляди, за ваші коментарі та вподобайки. Нещодавно в мережі Facebook прочитала допис, яким хочу з вами поділитися. Коли в Китаї знищували горобців, їх просто лякали. Пташки злітали і носились в повітрі, а їм не давали сісти, знову лякали. І горобці від знемоги гинули. Вони не можуть довго літати. Ось і падали замертво на землю. Так знищили всіх горобців нехитрим і жорстоким способом. Це відбувається з нами, коли ми довго тривожимося і нервуємо. Ми злетіли, тремтячи крильцями, а присісти нам не дають. Або злі люди, або погані думки. Страх, переживання, тривога, побоювання. Недарма вороги щоночі намагаються нагадати про себе. Це щоб вимотати нас і змусити впасти замертво. Серце того, хто боїться, тремтить і не може заспокоїтися. Як горобець в небі. Вичерпує свій ресурс і зупиняється. Виграє той, хто змушує себе приземлитися і відпочити, хто вміє зупинити потік поганих думок, хто контролює тривогу, і той виграє, кому є де відпочити, у кого є друзі, затишний будинок, у кого є молитва і довіра до світу, який сам по собі не такий уже й поганий і страшний. Таким місцем перепочинку, місцем сили для мене є мій садок. Він допомагає мені розслабитися, відволіктися, отримати позитивні враження. Я люблю працювати в садку. І я запрошую вас разом зі мною прогулятися садом, заспокоїтися і відволіктися від поганих думок. Хоча б тимчасово.